Кращий досвід переходу до сталого розвитку розглянули в ході заходу, що відбувся в Українці. Організатором виступили Українська міська рада та Швейцарський фонд скорочення ризиків, діяльність якого спрямована на реалізацію проєктів із захисту екологічних прав громадян та впровадження зелених технологій і рішень, спрямованих на підвищення якості життя. Мы хотим показать, что на примере Украинки города можно разработать методологию, которая будет сокращать экологические риски, переводить регион к сталому розвитку, и этот вот пилот-проект показать как пилот-проект для всей страны. У рамках круглого столу державно-приватне партнерство «Запорука сталого розвитку територій» озвучили механізми соціально-економічної модернізації територій та вимоги європейського законодавства до екологізації підприємств. Термін «державно-приватне партнерство» – це спроба поєднати інтереси держави, інвесторів та ініціативних груп, аби домогтися як сталого розвитку території, так і країни в цілому. Ми не можемо сказати, чи слово «сталий» ключове, чи «розвиток». Сталий – це значить жити не за рахунок, передусім, не за рахунок прийдешніх поколінь. Тобто ми повинні жити таким чином, щоб не красти ресурси у своїх нащадків. Розвиток теж для нас ключове слово. Я думаю, всіх нас об'єднує одне бажання – жити краще. І для того ми повинні мати розвиток. І, безумовно, для громади фундаментом розвитку є економіка, яка працює на цій території. Участь у заході взяли представники місцевої влади, промислових підприємств, експерти та представники громад. Я житель Українки. Прочитав я у Дніпровському проспекті, що буде цей захід по екології. Всі ми знаємо, що станція буде і Українка, місто відзначати в цьому році 50-річчя. Да. Але ж скільки викидів, то це ще ж ми знаємо, скільки викидів йде на поля і скільки ми їх дихаємо. І, мабуть, це і тому, і вибрано в місті Українка, яка є не тільки дає енергію на Київ, на Київську область, але ще й багато виробляє продуктів, які шкодять здоров'ю. Я один із представників громади міста Обухова, але і в тому числі жителі району так само потерпають від екології, так як і всі ми. Ми як громада без експертиз і без аналізів відчуваємо це візуально, спостерігаємо візуально, відчуваємо це на собі. От ми бачимо, як довкола нас хворіють сусіди, рідні, кожен третій онкозахворювання у нас на Петровському. А нижче по течії річки Дремезнянки, туди, де картонно-паперовий комбінат 13 років тому назад звалює промислові відходи картонно-паперового комбінату, там ще гірша обстановка. І, як бачимо, коли в 45-му в Хіросімі і Нагасакі був ядерний взрив, до сьогоднішнього дня ходять японці з дозиметрами, як оця авторучка. У нас Чорнобильська трагедія на весь світ. Дозиметра сьогодні не знаємо, де взяти. Так само і по інших замірах. Тобто ми спостерігаємо це візуально. І треба звертатися, правильно кажуть, і до влади, бо без влади ж ми нікуди не будемо двигатися без її рішень. Але треба дуже суттєво було підмічено, що треба піднімати рівень такої свідомості громадської і особливо з дитинства дітям це показувати, що таке хорошо, що таке погано. За круглим столом розглядали питання зниження високих соціально-економічних та екологічних ризиків Обухівського району, пошуку шляхів екологізації Трипільського промислового вузла, перехід до інноваційної моделі розвитку територій. Як можна зробити, як можна втілити певний досвід, який є за кордонами в Україні, на цій території, для того, щоб зробити певну модернізацію тих індустріальних об'єктів, які були побудовані колись досить давно, тобто цієї промзони, і які принципово нові напрямки можна розвивати, як це можна об'єднати в певну систему. Що ви сьогодні можете запропонувати на цьому заході? Для Українки це буде корисним, я думаю, потім для всієї держави. Мета нашої організації – це зробити Україну, всі її міста безпечними, екологічно безпечними. Цим займається зелене будівництво. Сьогодні ми можемо тут запропонувати конкретні рішення для енергоефективності будівель та різні екологічні заходи, в тому числі переобладнання
підприємств екологічним обладнанням для того, щоб покращити середовище, де живуть люди, жителі Українки. Олег Савицький, експерт з питань енергетичної політики, зазначив, що держава є активним учасником євроінтеграційних процесів, частиною енергетичного співтовариства та взяла на себе зобов'язання щодо екологізації енергетики. А Паризька угода стала для України шансом для модернізації економіки та нового шляху розвитку. У ході засідання наголошували, що сьогодні в громадян, які проживають в Україні, фактично відсутній пріоритет екології. Нет приоритета того, что страна должна быть уютная, чистая, красивая, что в ней надо долго жить, я не знаю, дождаться внуков. У нас многие мужчины сейчас внуков не дожидаются, да? В отличие от европейских стран, где правнуков нянчат. У нас нянчат внуков. Это не есть приоритет, не знаю, купить какую-то колбасу, не знаю, какой приоритет у людей, но вот экологических нет. Мало того, у нас действительно у школьников не учат, что такое экология. У нас перевертыш. У нас экология – это птички, травка, деревья надо беречь. Но это перевертыш. В центре экологии стоит человек. Професор кафедри екологічної безпеки Державної екологічної академії післядипломної освіти та управління Мінприроди Анатолій Антонов озвучив питання «Проблема відходів. Як техногенне навантаження перетворити в цінний ресурс». Всім не байдуже, яку воду пити, чим дихати, з якої землі брати врожай, в яку землю потім, так сказати, відправитись. І той підход, що, значить, оцінювання ризиків, управління ризиками, і на цій платформі, значить, покращення, значить, навколишнього середовища, і насамперед, це, якщо це енергетичне підприємство, це дуже потужне підприємство зі своїми відходами, то треба цим питанням займатися, а для цього треба, значить, декілька обов'язкових умов. Вони, на мій погляд, сьогодні тут збіглися. Це наявність, насамперед, значить, небайдужість громадськості, це перше. По-друге, це чітке розуміння, значить, керівництва, що треба, так сказати, жити, як жили 25 років, як сьогодні вже сказали, так не можна, і треба про це дбати, бо нам онуки і діти не простять. Значить, третє, це наявність вчених, які розуміють, куди треба, яким шляхом рухатись, щоб життя стало і вирішити ті питання. Я кажу, вичиняю питання екологічної безпеки, яка дуже має таке широке поняття. І це наявність інвесторів, значить, і підтримка міжнародна. Директор Трипільської ТЕС Петро Кравець ознайомив присутніх з основними принципами діяльності електростанції, озвучив її вплив на довкілля та звернувся до досвіду Європи. Німеччина з 53-го року всі свої золошлакові відходи переробляє. На сьогоднішній день все вугілля, яке було спалене Німеччиною за всю історію його спалювання, не перероблено 3% золошлакових відходів. Польща почала переробляти близько десь 15 років. Ну, як вони готувалися до Євросоюзу, потім вступили, вони зайнялися своїми золошлаковими відходами. Я був на половині польських електростанцій, немає в них золошлакових відходів. Вони, як говорять, з кольос все переробляють. Скажімо так, я собі так от подумав, думаю, якби в Польщі от стільки говорили, як ми говоримо вже 4-й рік, то вони до сьогоднішнього дня ні одної тони не переробили. Там, очевидно, був другий алгоритм. Там, я так розумію, брала, скажімо, держава ці бразди правління в свої руки, роздавалися завдання, перше, вивчалася проблема, вивчалися можливості, примінення, а потім вже розроблялися технології, видавалися завдання, хтось стимулювався, скажімо, там, злотим там, чи євро, хтось стимулювався законом, хтось стимулювався уголовним якимось переслідуванням, очевидно, без цього не можна. І таким чином вони отримали результат. Також в ході засідання зупинилися на питаннях оцінки ризиків та екологічного аудиту, досвіді співпраці компаній зеленого спрямування з промисловим сектором. Я хотел бы, чтобы мы сегодня вышли на какой-то документ. Здесь есть уважаемые юристы, которые тоже в этом помогут, где мы будем начинать уже двигаться в этом направлении, и будет обращение к или в Кабмин. Очень важно то, что сегодня затрагивается вопрос оценка рисков. Почему? Потому что с этого все начинается, и мы должны профессионально в этом документе, в нашем обращении тоже учитывать эти моменты и говорить о рисках, которые здесь присутствуют.
За результатами роботи круглого столу «Державно-приватне партнерство. Запорука сталого розвитку територій» будуть напрацьовані рішення, які ляжуть в основу рекомендацій для органів влади щодо екологізації промислових територій та впровадження методології оцінки ризиків на рівні державного управління. Впервые, наверное, не знаю, в Украине, когда промышленники и общественность, и местная власть, и власть областная собрались поговорить о том, как бы сделать регион экологически безопасным, как прийти наиболее эффективным способом к сокращению рисков, повышению качества жизни людей, используя и бюджетный ресурс, используя и административный ресурс, используя ресурс человеческий тех людей, которые не безразличны и хотят сделать что-то лучше для своего региона, для своей страны. У меня есть 3 конкретных предложения по результатам сегодняшнего стола нашего круглого. Первое – это продолжать работу по инициированию вопроса передачи части Золотвала, особенно ее проблемной части, пылящей громаде. Из бизнеса, из истории уже мэра я твердо убедился, что делается только то, что мотивировано. Это, кстати, одна из идей децентрализации. Дать решение проблемы в руки тем, кто от нее больше всего страдает, и мотивирован ее решать. Второе предложение, я вам как мэр города заявляю, что готов выступать у вас партнером как заказчик или инициатор апробации вот этой технологии оценивания рисков на нашей территории. Ну и третье, конечно, предложение, чтобы мы инициировали какой-то резолюцией сегодняшней последующие шаги в изменении правового поля на эту тему. Світлана Гриценко, Микола Курінний, Дмитро Раєв, телеканал Дніпро.